Російська Федерація точно знала, що готується подібна операція. Коли наносяться якісь удари, Телеграм відкрив по регіону, коли він прийшов, подивились, так, туди попали, туди. Мені дружина дала гарну таку відповідь, я всім її повторюю і до всіх доходить. Скільки отримує двійник Путіна? Це не серйозно. Неспроможність України перемогти і неспроможність взагалі Російської Федерації програти. Це неправда. Доброго всім дня, мене звати Яра Мадух, я експерт з комунікації, трошки ютуб-блогер. Генерал-лейтенанта вам вже представили, тому генералу-лейтенанту я представлю. А це учасники, одні з найпрофесійніших і найкрутіших комунікаційників в нашій державі. Плескаємо собі теж, бо хто нас похвалить, як не ми самі, зрештою. Я би хотів побудувати цю розмову як я, людина, яка займається комунікаціями, питаюся ваших порад, думок про те, що відбулося недавно десь в країні чи у світі, чи загалом, як ви будуєте комунікацію. Хоча, я знаю, ми кілька хвилин перед тим спілкувалися, і пан генерал каже, що він не займається комунікаціями. Але навіть якщо ви не робите це свідомо, то в будь-якому разі ваші заяви стають новинами дуже, дуже швидко. Починаючи від якихось серйозних до супернесерйозних обговорень ваших тваринок, які живуть в вашому кабінеті. Тому кожне ваше слово на вагу новини. До речі, як справи у ваших тваринок? Давно їх не бачив. Доброго дня всім, по-перше. Щодо тваринок, приходьте, побачите. Вони на місці чекають. Повірте, в них все добре. Супер, дякую. Тобто на 30 секунд я можу зайти в ваш кабінет і подивитися, як в тваринок. Я вас запрошую на зустрічі з тваринками. Дякую. Це найцікавіші 30 секунд, які мене колись запрошували. Поза як ми з вами розмовляємо на Київстратком форум, і тут всі говорять про пропаганду, фейки, дезінформацію, можливо, навіть з цього такого найлогічнішого. І почнемо, тому що російська пропаганда приділяє вам дуже багато уваги. Постійно російська пропаганда вкидає якісь фейки про, не знаю, ваші паспорти, поранення, знімання з посади. Ще вбивали кілька разів. Я не знаю, чи про це можна жартувати, але я хотів сказати, чи ви там 10-й Кирило Буданов, який до нас прийшов, чи 11-й. А який найабсурдніший фейк російський про себе ви знаєте, з якого ви любите посміятися? Ви знаєте, я знаю точно, бо ви не перший, хто таке питання задає. І я знайшов таку ситуацію. Значить, на мій погляд, найабсурдніший був, коли минулого року в черговий раз вони сказали, що мене вбили. Я з'явився, і з'явилося фото, де я разом з послом Японії. І вони його, значить, розібрали і в мережі поширили це фото і з такими приписками, значить, тут у нього такий нахил, тут нема тіні. Це в нього, значить, там дві версії було. Перше, він ледве живий, у нього корсет стоїть, його просто як мумію тримають, тому і посол там підтримує, щоб не впав. А другий був варіант, що це взагалі голограма. Це, в принципі, вже серйозно так. Це та підтримка від партнерів, яку би ми могли отримувати теж, якби було потрібно. Так, голографічну копію, як то кажуть. Зорінь війни вдома, як то кажуть. Власне, якщо про голограми говорити. Зараз, якщо кілька років тому, те, що називається зараз діпфейками, це було щось таке супер, невідоме. А зараз фактично, з доступом до інтернету будь-хто може зробити собі. Щоб далеко не ходити, я хотів, як приклад президента Зеленського інтерв'ю перероблене, де він розказує, що наступним президентом має бути Ніколаївський Ваньок. Привіт, якщо ви нас дивитеся в записі потім. Але далеко не треба ходити. Тодішній секретар РНБО Олексій Данілов в понеділок чи в неділю по каналу НТВ нібито розказував про те, що в Києві весілля через теракт у Крокусі. Я не засуджую, якби він так справді сказав, але я розумію, що з цим треба щось робити. Я знаю, що ГУР підписало меморандум зовсім нещодавно з Центром стратегічної комунікацій. Тому, може, у вас є бачення, що взагалі зробити з фейками, і хто має з тими діпфейками робити справу на державному рівні? Можливо, це якраз центр і має займатися. Знаєте, перше, так, це правда, ми підписали такий меморандум нещодавно. В принципі, це, на наш погляд, поліпшить нашу спільну роботу в протидії системній дезінформації, а вона саме йде системно. Те, що дуже часто є такі курйозні випадки, і здається, що це якийсь абсурд, і як виглядає як анекдот, але це не зовсім так. Це все підпорядковується єдиному задуму.
Є кілька стратегічних операцій, які веде Російська Федерація саме інформаційно-психологічного і пропагандистського характеру. Одна з них, називається «Перун». Це вже стало доступною інформацією, ми її опублічували, це офіційна її назва Російської Федерації. Вона, в свою чергу, в принципі, поєднується з великою операцією не суто інформаційною, а глобальною, яка «Майдан-3» вони назвали, важко вони все ж таки з фантазією, і перекликається з багатьма іншими. Але, знову ж таки, повертаючись до цих анекдотичних історій про діпфейки і так далі, на жаль, треба визнати, це, в принципі, працює. Це працює і направлені, треба ж розбирати, на що і на кого направлені такі вкиди. Да, тут ми з вами дивимось, абсурдно слухати, і крім там посмішки і здивування, нічого іншого не викликають розповіді нібито Данілова про те, як поїли дітей на радощах з того, що теракт в Крокусі. Але в Російській Федерації це сприймається досить таки серйозно. Крім того, в країнах, які займають, скажімо так, більш-менш нейтральну позицію, це все тиражується, офіційно показується пропагандою, це показується на офіційних заходах через російські посольства і так далі, і так далі. І, на жаль, треба визнати, це має, скажімо так, певні результати. Тож, не така це вже і смішна історія, насправді. Але ми маємо чітко з вами розуміти, що головне завдання тут в Україні – це убезпечити громадянина України від всього цього лайна, вибачте. І дати правильне роз'яснення, де хоча б якась там ймовірність правди, а де відвертий просто фейк. Тобто ми можемо розуміти, що це ніби як маленький тізер вашої співпраці з Центром стратегічної комунікації про великі роз'яснювальні кампанії. Ми вже не раз співпрацювали в цій сфері, і багато робиться офіційних заяв від імені, я відповідаю за нашу організацію, тому буду казати, від імені нашої організації. Багато в чому ділимось із центром, їм легше, спираючись на дані, де ми чітко показуємо, дивіться, ось це і це є фейком, тому що і такі-то, такі-то пояснення. І так народ розуміє, що відбувається. Ви фактично підвели мене до наступного питання про Росію і новини, які ми бачимо з Росії. Тому що вони з 2014 року не напрягаються вигадувати новини. Не продовжуйте. Так? Я вам зараз... Я розумію, я розумію, що ви знаєте моє питання вже не так. Так. Дякую. Дуже приємно це чути. Значить, в Росії є таке поняття, це абсолютно не бульварне, як то кажуть, поняття, це офіційне, скажімо так, офіційне поняття. Інформаційна ізоляція. Для цього створені відповідні підрозділи, вони точно є в системі Міноборони, вони діють в районах бойових дій, але вони є в багатьох різних гілках їх влади. От завдання інформаційної ізоляції зробити, я це називаю світ на виворіт. Повністю відрізати населення від правдивої інформації і давати виключно те, що потрібно в потрібний момент. Вони дуже часто змінюють свою позицію, але це, в принципі, нікого не цікавить. І боротися з цим, скажімо так, на наших підконтрольних територіях реально, на непідконтрольних територіях, на жаль, нереально, і це теж буде великою проблемою після їх звільнення. Бо промивка мозку йде досить таки серйозно. А як правильно ставитися до тої інформації, яку росіяни викидають назовні, коли вона виглядає дуже схожою на правду? Я маю на увазі, наприклад, зараз Крокус Сіті Холл. Тобто кілька разів росіяни міняли свою позицію. Ви ж правильно говорите. Вони вже це 3 рази вже поміняли. Крім того, додалися, скажімо так, висновки з Білорусі, скажімо так, які теж трошки руйнують останні заяви. Хоча треба, правду кажучи, згадати, що офіційну заяву, яку зробив там нібито Путін, вона звучить про те, що все ж таки це були ісламісти, але от там якийсь все ж таки слід є. Тобто він зробив саме в такій формі. Після цього з'явилися пояснення Патрушева і Бортнікова, який там звинуватив мене особисто, і що це все взагалі зробила Україна.
Ну, це є нісенітницею. До речі, якщо ми торкнулися цього болючого питання, хоч це і ворог, але я не схвалюю, в принципі, терористичні акти проти людей цивільних. І це, в принципі, неправильно. Це моя особиста думка, можливо, з нею не всі погодяться, але я так вважаю. То щодо того, як це все сталося. От перше, що хочу сказати всім, як мінімум з 15 лютого 2024 року Російська Федерація знала про підготовку такої. Можливо, вони не знали, що саме цей торговельний центр в той момент, можливо, не знали масштабів. Я це допускаю, що думали, що буде трошки легше. Але з 15 лютого Російська Федерація точно знала, що готується подібна операція. Вони знали, звідки прийдуть бойові групи. Як вони перемістились на територію Російської Федерації, через 2 країни вони пройшли. В одній з них вони проходили до підготовку, і це теж їм було відомо. І тому зараз казати, що це зробили ми, це несерйозно. Просто несерйозно. Для чого вони допустили, щоб це сталося? Є кілька варіантів. Перше, це як у них прийнята боротьба веж, для того, щоб зараз зняти кілька високопосадовців. Інший варіант, вони насправді недооцінили масштабів того, що станеться, думали, що це буде більш локально і хотіли б звинуватити в цьому Україну. Але вийшло те, що вийшло. Всі, є такий сталий вираз, як то кажуть, навіть істина можливо. Вона в середовищі спеціальних органів завжди функціонує. От всі намагаються створити контрольований хаос. Абсолютно всі більш-менш серйозні організації пробували в різний час це робити. І аксіома в тому, що всі його робили, і жодна з них не змогла його зробити контрольованим. Те саме сталося і тут. Ви сказали про те, що росіяни знали про те, що готується напад. І, наскільки я пригадую, ми теж десь кілька тижнів до нападу, воно навіть в медіа було, британці, американці поширювали. І це, мені здається, це якийсь зовсім інший підхід іноземних розвідок, коли вони видають інформацію, яку вони мають назовні. Те, що ми бачили наприкінці 2021 року, наприклад, коли теж американці поширювали інформацію, коли ви поширювали інформацію про те, що готується напад, але тоді був великий скептицизм в суспільстві. Але ми зараз бачимо, що розвідки починають працювати ніби абсолютно по-інакшому. Як ви бачите? Дивіться, для зриву тих чи інших дій, це стандартна практика для багатьох країн, робиться інформаційне попередження. Тобто частково оприлюднюється інформація для того, щоб люди, які щось планують організувати, зрозуміли, що це вже відомо і це не вдасться. Це стандартний прийом для будь-яких спецслужб. А як би ви охарактеризували, чи як, на вашу думку, буде впливати далі комунікація на хід не тільки нашої війни, але й загалом на хід війни? Адже стає інструментів все більше. Як ви кажете, якісь навіть неможливо контролювати, але чи це той варіант, коли ви не можете зупинити вечірку, її треба очолити, чи це та вечірка, яку ми не можемо навіть очолити ніяк? Знаєте, я якраз за те, що не можеш зупинити, треба очолювати. Це мій підхід з цього питання. Але є такі питання, які неможливо ні очолити, ні зупинити. І це теж треба вже прийняти, що воно є. Сказати, що ми повністю, що б ми з вами тут не робили, ми не зможемо повністю зруйнувати лінію російської пропаганди. Вона все одно буде. У них достатньо для цього як фінансових, так і людських ресурсів. В багатьох країнах світу. Це ж йде не тільки з Російської Федерації, але і в їх, я професійною термінологією скажу, від їх агентів впливу, правильно тільки це зрозуміти, в інших країнах. Це величезна машина з величезною кількістю і медійного ресурсу, в тому числі. Russia Today, тільки подивіться, скільки офісів, в яких країнах існує і так далі. Це все тільки видима частина. А скільки приховано, скільки йде всього через, начебто, мистецтво і так далі. Подивіться російські фільми, які не пов'язані, в принципі, з цією війною. Але майже в кожному з них хоч один момент є суто такої ворожнечої пропаганди. Будь-який, який хочете, беріть, ми його розберемо і ви його знайдете. Повірте мені. Навіть в комедіях.
Добре, тоді, на вашу думку, яка мала би бути правильна тактика України, цивілізованого світу? Нарощувати виробництво, щоб контенту правильного, нормального було більше, чи блокувати те, що роблять росіяни? Чи третє? Я ж вам кажу, ми не зможемо заблокувати все, що вони роблять. Це абсолютно нереально. І той, хто за це береться, просто згаяний буде час. Це неможливо. Технічно неможливо. Ви не можете просто вимкнути їх. Це вже є нереальним. Тобто лишається тільки варіант протидії. А от щодо протидії, ще раз кажу, тут велику роль буде відігравати консолідація довкола хоч якогось органу, керуючого цією діяльністю. До прикладу, Центр протидії дезінформації. Якщо він буде володіти реальною ситуацією, і якщо буде нормальна комунікація між усіма, як то кажуть, учасниками цього процесу, то можна виробити більш-менш єдиний посил. І це буде працювати. А якщо такого нема, зрозуміло, одні кажуть, дивіться, просто поширюють, копіювати, вставити і далі. Да? Інші починають з цього робити якісь висновки. Інші на висновки цих людей роблять свої. І воно, по суті, досягає своєї мети. Тому що вже ніхто не роздивляється, що ж там було першим джерелом, а всі просто про це говорять постійно. Потім з'являються якісь офіційні органи, які починають, до прикладу, казати, ні, це не так, а це вже не має особливого значення, бо в масах це вже засіло. Про консолідацію, власне, і говорили на цих панелях. Я сподіваюся, що протягом наступного дня теж буде, тому що це одне тим, чим займається Центр стратегічної комунікації, і безліч професійних людей, які сьогодні тут. Трошки хотів з вами поговорити про наративи і інформаційну політику. Зараз, після кожної успішної української операції проти ворога, кожна наступна російська атака, вона виглядає нібито як відповідь чи помста. І це так досить часто подається. Наприклад, щоб далеко не ходити, що ніби обстріли Сумщини – це нібито відповідь за Білгород і за Курськ. Ні, подивіться в дати, коли це почалося, і ви побачите, наскільки це не відповідає дійсності. Це почалося до того, як почалися дії по Білгородщині. Дивіться, я вас абсолютно це ж дуже просто. З вами згоден, тому що все почалося 20 лютого 2014 року. Тобто і знаходити зараз... Ні, я маю на увазі саме цей короткий проміжок. Подивіться, це почалося за 5 днів до початку тих дій. Як ви можете сказати, як хтось може сказати, що це в помсту за те, що там сталося? Це несерйозно. Дивіться, я тут з вами однодумець абсолютно, тому що треба дивитися на числа і дати. Всі відповіді в цифрах завжди. Окей, а коли є емоції, коли, наприклад, люди, які живуть на цьому прикордонні в Сумщині, їм складно, напевно, тільки прийняти те, що подивіться на цифри. Як комунікувати з людьми, які тут же ж переживають ці російські атаки? Давайте знову ж таки, це гарний приклад. Якщо не хтось, а масово почали б казати, що дивіться, ці фактори не можуть бути між собою просто пов'язані, бо це почалося, дай Бог пам'яті, 7 числа, а дії по Білгородщині почалися 12 числа, якщо я нічого не плутаю. Можливо, там в один день десь помилився. І тут стає очевидним, що, вибачте, ви прив'язуєте одне до іншого. Це і є російський наратив, щоб звинуватити в тому, що якісь дії, які причинила Україна, призводять до страждання простих людей. В тому та і є сенс всіх цих висловів. Але якщо ви кажете, дивіться, це почалося сьогодні, а оце відбулося в цей день. Це так не працює. Абсолютно. Ви щойно дуже класно, чітко пояснили, як розбивати російські фейки, а бачите, ви кажете, що ви не комунікаційник, а ви дуже чітко по цьому всьому прийшлися. А з іноземцями, просто як би ви радили говорити це іноземцям, бо теж, розуміючи, росіяни чи корисні ідіоти закидають тези про те, що українці самі винні, вони напросилися, спровокували, і це просто відповідь росіян на те, що ми напросилися нібито. Це, знаєте, таке питання теж багато просто разів чув. Колись мені дружина дала гарну таку відповідь, я всім її повторюю і до всіх доходить. Вона порівняла це все із зґвалтуванням. Кажуть, просто порівняйте, там якусь жінку зґвалтували. І в суді людина каже, так я це зробив, тому що вона мене так спровокувала на це. Я не винний. Це ж вона спровокувала.
Ну, це і є відповідь на наше питання. Абсолютно. Просто нісенітниці. А коли ви зараз спілкуєтеся з іноземними журналістами і даєте їм інтерв'ю, які ви їм основні наративи намагаєтеся донести? На чому ви їм зараз акцентуєте? Цікаве питання. Залежить від тематики, на яку ми проговорюємо. Але ми ніколи не робимо з білого чорне, із чорного біле. Це те, на чому ми стоїмо. Тобто підміну реальності, як це робить Російська Федерація, ми ніколи не робимо. Да, цілком ймовірно, що інколи ми можемо спробувати більше пояснити якийсь момент, на чомусь заакцентувати там, де ми вважаємо це за потрібне. Але ми жодного разу не перекрутили інформацію. Ну, тобто, просто факт, який не існує, подати його як правду і довкола нього робити всі свої дії. Такого ми ніколи не робимо. І це працює. Тому що Росія закидає безліч фейків, і на фоні того, що йде більш-менш правдива інформація від нас, не більш-менш, а правдива, воно деякою мірою має менший ефект. Якщо б вони з самого початку робили менше відвертих таких вкидів, їх би слухали більше, насправді. Але, слава Богу, вони припустились такої помилки. А якщо ще повернутися до наративів, які зараз є важливі, можуть допомогти у вашій діяльності чи загалом у державній політиці, бо переконаний, що багато з присутніх мають іноземних партнерів, з якими працюють, комунікують, їздять на зустрічі, конференції. Які 3 головні посили потрібно доносити зараз і, наприклад, всю весну 24-го року? Послухайте, я ж не комунікаційник все ж таки. Повернемося потім до цього. Давайте спробуємо з вами тоді їх визначити. Ну, перше, у нас є, як то кажуть, гаряча зараз тематика, це цей Крокус Сіті, трагедія, яка сталася. Да? Це треба зараз пояснювати, тому що саме зараз Російська Федерація робить свою масовану, як то кажуть, атаку на всі, більшістю якраз західні медіа, пояснюючи західному суспільству, що це якийсь теракт, який організувала, цікаво вони кажуть, Західний світ і Україна, і направляють це на західну аудиторію. Це, в принципі, таке собі завдання не сильно здійснене, але вони це пробують зробити. І те, що західне суспільство більш-менш там непричетне, в принципі, повірять швидко на Заході, а в те, що Україна, ну, тут вже може бути двояке сприйняття. Тому треба розбивати цей наратив. Ще раз вам всім кажу, що як мінімум 15 лютого 2024 року Російська Федерація знала про підготовку. Я вам більше скажу, ця інформація пройшла через розвідуправління угруповання в Сирії. От звідти вона пішла на Москву. І нехай не розповідають казки, що це якось там дивним чином все матеріалізувалось з нівідки. Це не так. Друге, це розбиття наративу про те, що Росія величезна країна, вона ніколи нічого не програвала, вона нічого не віддасть те, що там колись захопили і так далі. І боротьба з Росією – це взагалі якесь нереалістичне завдання. Це згаяний час, гроші, ресурси, люди і тому подібне. Це другий основний наратив, який, на відміну від першого, який є ситуативним, є постійним. І його треба теж розбивати. Тобто, неспроможність України перемогти і неспроможність взагалі Російської Федерації програти – це неправда. Якщо подивитись просто в історію, я не кажу там вже давню, навіть не таку вже давню, безліч випадків, де те, що зараз називається Російською Федерацією, програвали і дуже так болісно. Тож оці, я б сказав, 2 наративи зараз, на мій погляд, є ключовими. А як щодо зброї, заморожених російських активів, чи це, на вашу думку, похідне вже? Це все серйозні, скажімо так, процеси, які якимось чином, можливо, трошки будуть залежати від інформаційного фону, але там абсолютно інші важелі впливу на це. Не треба на це особливо гаяти час, бо буде так, як воно буде. І буде непогано для нас, скажу вам відверто, але це не головне. Головне – це наратив про те, що Росія не може програти. Із цього ж виходить, що Україна не може перемогти. От цьому і є весь сенс. Ну, все-таки ви сформували чітко, круто наративи, хоч ви не кажете, що ви комунікаційник, але
Колеги, підтримуйте оплесками, якщо я правий в цьому. В мене знову всі питання біля комунікації десь крутяться, бо в нас комунікаційний форум. Тому трошки про 22-й рік хотів вас запитати. В 22-му році, коли в Росії щось вибухало, горіло, невідомим чином зникало, я маю на увазі, офіційна українська позиція була про те, що це шкода від куріння, Божа кара тощо. Так і було, напевно, що так. Я розумію. Але не так давно, вже місяці, ми бачимо, що і ГУР, і Служба безпеки, і інші дружні партнерські організації відкрито публікують новини про події, які відбуваються в Росії. Що стало причиною зміни? Знаєте, я все ж таки з вами трошки не погоджусь стосовно нашої організації, Головного управління розвідки. Бо я особисто не пригадую, можливо, є якийсь там один випадок, але, повірте, це точно не спеціально було зроблено. Ми ніколи прямо не говоримо, що дивіться, це зробили ми. На нашому офіційному ресурсі ви не знайдете такого. Та коли топили кораблі, тут зрозуміло, ми публікували кадри з водних дронів, це елемент пропаганди, ви маєте мене теж зрозуміти. Але в всіх інших випадках, там якийсь натяк може йти. Можуть якісь експерти сказати, що ми чули, що це. Але жодного разу я не сказав, дивіться, оце зробили ми. Це трошки неправильно і непрофесійно, на мій погляд. Чому все це змінюється? Можливо, ще раз кажу, натяки є. Для чого це потрібно? Можливо, для того, щоб підтримати самих себе, бо за 2,5 роки війни теж людям треба вірити. Вірити в перемогу, вірити в те, що це здійсненно. Зрештою, нам треба добирати особовий склад. Проблеми у всіх є з особовим складом, всі ці, мабуть, чули. І ми не є тут виключенням. Бо, на жаль, війна у нас досить таки кривава, і втрати вони існують. Не буду тут приховувати. А для того, щоб люди йшли, вони мають вірити в перемогу. Всі новини про діяльність ваших морських дронів – це просто топ. Дякую вам за цей проєкт. Я думаю, всі приєднаються до цих оплесків. І меми з вашою фотографією, де ви радите пошукати на дні російські кораблі, одні з моїх улюблених. Після кожної вдалих випадковостей або вдалих операцій, як коли, я не знаю, як правильно сказати, щоб нічого не розказати ніякі секрети. Але це дуже круто, коли з'являються ці меми. Вони ніби і натякають, як ви кажете, але і ніби не є вашою офіційною позицією. Я ж вам кажу, люди мають вірити в перемогу. Без віри в перемогу перемогти неможливо. Зрозуміло, і зброя, і гроші, все потрібно. Але без віри в перемогу нереально абсолютно. Дай людині найсучаснішу зброю, якщо він не вірить, він просто розвернеться і буде кудись не в той бік рухатись, скажімо так. Віра – це основа. Повністю підтримую. І якщо у вас є змога давати якісь натяки, давайте їх, ми їх цінуємо. Я спробую. Супер. Питання про тимчасово окуповані території. Ви казали, що дуже важко протидіяти росіянам і їхнім спецопераціям. Я вам сказав прямо, що це нереально. І, на жаль, це моя думка. Можливо, хтось її не поділяє, але знаючи, як працюють підрозділи інформаційної ізоляції, дивлячись, як вони вже відпрацювали там, до речі, це алгоритми, в принципі, якими нинішня Російська Федерація користується біля 500 років. Як не дивно це звучить. Не думайте, що я з глузду з'їхав. Це не так. Перше, що вони роблять, це вилучення всієї літератури, підручників і так далі. Це все руйнування національної ідентичності називається. Далі йде переключення телевіщання, обмеження інтернету і заміщення їх на свій контент. І просто повірте мені, всі ці фактори, вони вже здійснені. Тому, коли людина відірвана від одного інформаційного, історико-культурного, я б навіть сказав, і інформаційного кластеру, і заміщена іншим, йдуть негарні процеси. На жаль, це відбувається.
Не треба цього боятись, бо повертається це все таким самим чином. На це буде потрібен час. Ще в контексті цього питання. Тобто, якщо ми розуміємо, що робити якісь контрдії проти росіян зараз в цій ситуації складно, якщо можна про це говорити публічно. Їх треба робити, але треба розуміти, що такого ефекту, як всі мріють, не буде. Людина 24/7 знаходиться під впливом цієї пропаганди. І якщо там до неї якийсь невеличкий меседж доходить, когось це підтримує, що, надія є, але не більше того. Тобто, якщо підсумувати, то ви кажете про те, що пробувати треба, шукати канали комунікації треба. Працювати треба, але не слід переоцінювати те, що буде. Це об'єктивна реальність, зрозуміти правильно. Коли ви людині просто вимкнули все і дали їй 2-3 канали, на яких 24/7 картинка, яку ви хочете показати, вони починають це вірити. Це, що не треба робити завищених очікувань, тоді не буде так боляче розчаровуватися, з вами абсолютно згоден. А чи є якісь канали, про які можна публічно говорити, які є ефективними, щоб доносити українські новини? Що окрім інтернету? Що ви маєте на увазі? Наприклад, знову ж таки, якщо про це можна публічно говорити, що ви знаєте з якогось, наприклад, аналізу про те, що там компанії, які запускала Україна в умовному Вайбері, вони ефективні, вони доносили українську позицію. Ви знаєте, найцікавіше, що тут, як то кажуть, палка в двох кінцях, це Телеграм, бо всі його читають. Він багато в чому несе руйнівний ефект, наносить руйнівний ефект тут всередині, але так само завдяки ньому можна щось доносити до людей на окупованих територіях. Оце те, що більш-менш якось працює. Я, чесно кажучи, не пригадую, чи ви про це вже говорили публічно. Мабуть, що говорили про Телеграм. Це, давайте так, з точки зору національної безпеки, це точно є проблемою. Це треба розуміти. При тому, що я абсолютно проти утисків свободи слова. Але це вже занадто. Тобто у нас будь-яка людина може зробити канал, почати на ньому віщати все, що йому заманеться, абсолютно все, що він захоче. А коли щось починають робити, прикриватися тим, що це свобода ЗМІ. Та це не свобода ЗМІ, це трошки інакше називається. Власне, в мене є питання про те, що з цим можна робити, тому що навіть офіційні органи деколи роблять якісь дуже дивні публікації. Я ще кажу, це є величезною проблемою, повірте мені, на всіх рівнях. На мою думку, один з варіантів – це змусити всіх зареєструватись офіційно. Ти хочеш бути засобом масової інформації? Будь ласка, реєструйся. Нема чого приховувати, якщо ти хочеш доносити до людей, на твій погляд, правду. Це трошки виправить ситуацію. Але чи існує можливість, наприклад, заблокувати ці канали, які не зареєструються? Технічно? Так. Знайдеться, повірте мені. Було б завдання, там рішення знайдеться. То супер. Це гарна новина. Можна вас цитувати? Бо я коли готувався до розмови, і в понеділок ми мали обстріл балістикою, буквально протягом години на каналі ДСНС були фотографії з місця прильоту. За годину 5 мер Кличко опублікував вже відео записане звідти. І питання, наскільки це окей? Хіба ми не допомагаємо ворогу це саме робити? Генштаб казав про 60% інформації російська розвідка бере з наших же соцмереж. Як, крім публічного осуду, можна впливати на такі публікації? Давайте тут треба розділяти, яку інформацію вони беруть. Це точно полегшує життя. Ми користуємось, до речі, розкрию вам, як то кажуть, страшну правду, тим самим. Коли наносяться якісь удари, Телеграм відкрив по регіону, коли він прийшов, подивились, так, туди попали, туди, коригування і так далі. Ви ставите сердечки під такими повідомленнями? Сумний смайлик, зазвичай. Бо замало? Насправді це так і працює. Тому цим просто полегшується завдання ворогу і зменшується ціна, яку він платить за розвідінформацію. Бо відправляти когось треба платити кошти і, в принципі, якийсь ризик. Замовляти космознімок, на це йде певний час. А Телеграм – це найшвидший спосіб з точки зору коригування ударів по якихось об'єктах.
А от я вам відверто кажу, це найліпший зараз спосіб. Бо через 3-4 хвилини хтось точно щось викладе. Ну, якщо нас дивляться російські телеграм-блогери, спасибо за вашу роботу, продовжуйте, будь ласка. Так, дякую вам всім. В мене був блок міжнародний, але, от як завжди, приємно спілкуватися з приємними людьми. Не вистачає часу, хоча я пам'ятаю про запрошення на 30 секунд подивитися. Зайдете, поспілкуєтесь з тваринками. Що ж? Ну, все контент, що контент, зрештою. Я розумію, що зараз досвід, який є в української розвідки, є унікальним, світовим, топовим. Будь-які інші приємні прикметники ви можете додати. Якби існував якийсь рейтинг світових розвідок, наприклад, від 1 по 10 місця, припускаючи, що на одному місці може бути дуже багато народу, ви б українську розвідку на яке місце поставили? Без зайвої скромності. Кажіть, як є. Це провокативне питання, тому що людина, яка сама себе оцінює, це не зовсім правильно. І ви пройшли наш тест. Кожна жаба своє болото хвалить. Ви ж це знаєте. Дуже багато нас розсудить час. Гаразд, добре, приймається. Не можу не запитатися ще про одну тему, бо, на мою думку, українці надто сконцентрувалися на особі Путіна. Починаючи від якихось клікбейтних картинок в Ютубі, де плаче Путін, тому що нібито сказали якусь інформацію, і він заплакав, і набирають десятки тисяч, сотні тисяч переглядів. Я всіляко це засуджую, бо це маніпуляції. Але, знову ж таки, історія про двійників Путіна – це чи там не найкоштовніша якась зараз, можливо, операція, яку роблять росіяни. А чому ви вважаєте, що вона така коштовна? Є людина на зарплатні. В чому там проблема для Росії? Скільки отримує двійник Путіна? Як мінімум 3 є. Добре. 3 особи є, я кажу отак от. Це як мінімум. З тих, що ми знаємо точно. Так, а ви знаєте, скільки вони отримують грошей? Що? Скільки вони отримують грошей? Чого не знаю, вибачте. Окей. Моє питання про те, що ми ніби дуже фіксуємося на Путіні і його... тут люди можуть відрізнити удмурта від банкетного. Так, а навіщо? Це теж моє питання. Яка різниця? Чи зміниться щось для нас об'єктивно, якщо, наприклад, настане завтра хороший день і помре Путін? Риторичне питання. Риторичне. Швидко точно нічого не зміниться. Одразу вам кажу. Із різкими змінами Російської Федерації не може різко змінитися їх ставлення до світу, їх світосприйняття. Ви ж розумієте, що вони стали насправді жертвами своєї ж пропаганди. Це відбулось, вони це, в принципі, визнають, скажімо так, це не публічно, це ніколи ніде не пройде. Але вони максимально розкачали, я вам такий вислов їх, скажу, мовою оригіналу. Мы максимально переоценили свою армию, раскачали и поверили в ее могущество. И максимально недооценили свою экономику. А по итогу вышло, что армия у нас, мягко говоря, не очень, а экономика, в принципе, очень даже ничего. Это правда. Тобто, ви маєте зрозуміти, суспільство прокачане на ненависть до колективного Заходу і ненависть до України. І навіть якщо зараз з'явиться людина, каже, знаєте, зупиняємось. Навіть якщо все зупинилося, ця ненависть ще багато років буде впливати досить серйозно на всі прийняття рішень. Тому що всі вони будуть виходити з позиції того, що це вороги. Це перш за все вороги. До речі, у нас буде те саме, ви ж теж маєте це розуміти. Причому при тому, що в нас це ж абсолютно не приховується. Да? Хто зараз повірить, все зупинили, все, Росія вибачилась, до прикладу. Да? Хто повірить там Росії через рік? Точно не я. Важке питання, правильно? Це незворотні процеси, які вже пройшли в суспільстві. Для цього потрібні роки і робота. Але як ми знаємо, цитату інтернет-класика «Наша русофобія недостатня». Хіба з цим важко погодитися? Наша що? Наша русофобія недостатня. Не знаю. Не знаю, що вам на це відповісти. Є інші, до прикладу, приклади сучасності, коли Друга світова закінчилася,
І зараз же, думаю, мало хто дивиться на німців, як на ворогів. Але пройшов час, все стало нормально. А в 50-х роках важко було б знайти людину, яка б дивилась вже на ФРГ того часу, як на друзів. Тобто все минає з роками. І це не прості процеси, це треба пам'ятати. Мені шкода, що закінчується час, бо є ще багато чого хотілося б обговорити. Але, як то кажуть, уви, нічого... Слово на 3 букви. Нічого з цим не зробиш. Але просто маючи цю унікальну можливість, маючи в аудиторії одних з найкрутіших, чи чого будемо скромні, найкрутіших комунікаційників країни, що би ви їм, нам сказали би на прощання? Що ж вам сказати? Працюйте, колеги, працюйте і, будь ласка, об'єднайтесь вже зрештою. Бо від цієї багатовекторності дуже багато є проблем, повірте мені. Об'єднайтесь хоча б довкола цього центру протидії. Така нейтральна структура, ні в кого, на мій погляд, не викликає якихось там негативів. Це ж не співпраця з спецслужбами, не співпраця з іншими органами і так далі. Давайте разом убезпечимо наше суспільство від тієї руйнівної пропаганди, яку насильницькі Російська Федерація і інші країни, теж треба цього не забувати інколи, на жаль, завдяки якій намагаються досягти своєї мети. Просто об'єднайтесь, це не таке вже важке завдання. Приходьте, комунікуйте разом, зустрічайтесь, виробляйте якийсь там базовий план. Не треба розказувати кому, що робити. Ви всі професіонали, дорослі, серйозні люди. Але генеральна лінія, вона має бути. Без цього нічого не спрацює. Бо один з вас буде казати сіре, другий біле, третій чорне, а воно насправді якесь зелененьке. Працюйте і об'єднуйтесь. Генерал-лейтенант Кирило Буданов, Київстраткомфорум. Дякую вам за розмову.